Правопис дієслова з суфіксами ава, ява, ива, іва, іва. Перед нами слово дослідовать. І в цей момент я думаю, який тут суфікс? Ава, тіва. Питання. Ава, тіва суфікс. Що робити? Я раю поставить гэты самый дієслов у першую особу. Подставляем я, одиночный лик. Я доследую. На что заканчиваю? Заканчиваю на ую. Згодно з правилом ую, юю. Значить, у нас з вами буде суфікс ава або ява. Ось так просто. Пропоную записати слово «проветривать». І знову я думаю, який тут суфікс? Ива або ва. Що робити? І знову я ставлю першу особу. Перша особа, одиночний лік. Я. Я що роблю? Проветриваю. Але доволі тяжко звернути увагу на те, що тут є сполучення зичних т, р. І згодно з правилом, коли апошня літерка у сполученні зичних буде р або л, або н, а гэта, можна сказати, є усьо у слові ленор. Ось так запишу вам, каб було зрозуміло. Л, н, р, згодно з фонетичним вимовленням. Ми можемо з вами сказати, що у нас буде суфікс ива. А після м'яких може бути і варіант іва. Наприклад, підтримлювати. Раз, а я тут пропущу. А як ви думаєте, що ми будемо з вами писати? Без «и» ми будемо з вами записувати тільки з суфіксом «ва», і у нас буде тут суфікс «ива». Що робити? Знову ми з вами використовуємо першу особу одиночного ліку наших займенників. Я що роблю? Розказваю. Тут многие з вас можуть сказати, що є сполучення нейке зичних. Я його тут не бачу, тому що «в» гэта относиться до суфікса і отримовується, заканчиваємо на «ваю». А коли дієслово, яке ми поставили у першу особу, має ось таке закінчення на «ваю», то суфікс буде «ва», без аніякого «і», тому що «і» уваходить у суфікс «ива», глядіть уважливо, «іва», тільки тоді, коли тут є слово «ленор», конкретно зичне «л», «н», «р». Тому у слові «розказувати», у дієслові «розказувати» буде тільки суфікс «ва». Чекаю кожного з вас на своїх занятках у Едукари.